1 вересня позаду. Довгоочікуваний день для дітвори, день зустрічей, день усмішок, день першого шкільного дзвоника. Традиція зустрічати 1 вересня не нова, початок нового навчального року. Та насамперед, 1 вересня – це свято ще й є відправною точкою для праці, наполегливої праці учнів та вчителів. Про нові обрії та нові виклики освітянської сфери, про новий зміст освіти говоримо сьогодні в темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І саме це ця тема, як наші діти навчатимуться, за який кошт і чи достатньо підручників, що вчитимуть і чи з'явиться ідеологічна складова у викладанні різноманітних предметів для наших школярів. Про це все говоримо в темі. З білими бантами та у вишиванках. На Хмельниччині традиційне святкування Дня Знань цьогоріч у патріотичному стилі та урочистіше, ніж зазвичай. Для наймолодших цей день став своєрідним прощанням із дитинством, а найстарші учні нині почули, власне, вчора свій останній перший дзвінок. Загалом цього року на Хмельниччині вперше до школи пішло майже 14 тисяч дітей. Загальна ж кількість учнів у школах області – понад 127 тисяч учнів. Про те, як вони навчатимуться, говоритимемо у прямому ефірі. Нагадаю, телефон для зв'язку 61 90 60. А спілкуватимемося ми у студії з Олегом Івановичем Фасолею, директором департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, та Володимиром Володимировичем Колісником, начальником управління освіти, молоді та спорту Донецької райдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Телеглядачам нагадую, що телефон вже працює, лінія телефонна відкрита. Якщо у вас є запитання до наших гостей або ж є міркування із зазначеної теми, будь ласка, ви можете вже набирати телефон. Хочу запитати, Олеже Івановичу, новий зміст освіти, чи з'явиться, власне, в програмах ота ідеологічна складова, ідеологічний відтінок, чи має він бути, на вашу думку, взагалі? На мою думку, ідеології в освіті бути не повинно. Ми не повинні підлаштовуватися під будь-які політичні процеси. Освіта має бути не заангажованою політично. Але коли ми говоримо про ідеологічну складову, то я вважаю, що патріотизм – це ота ідеологічна складова, яка повинна пронизувати усю освітянську діяльність, починаючи від першого класу і закінчуючи вищою школою. Саме освітяни формують майбутнє нашої країни, формують майбутню політичну еліту, формують націю патріотів. Тому патріотизм має бути зранку до вечора, від 1 вересня до закінчення травня. Скажіть, будь ласка, чи з'явилися в інваріантній частині якісь додаткові предмети, якісь курси лекцій, які нині доводять дітям більше інформації про те, ну, скажімо, про ті процеси, які відбуваються нині в нашій державі? І чи для якого віку розраховані такі? Скажімо, інваріантна частина у цьому році не зазнала змін, але враховуючи попереднє запитання, ми маємо дуже великий спектр навчальних предметів, курсів за вибором факультативів саме з варіативної частини, яку кожен навчальний заклад може використовувати з користю для кожного учня, для розвитку його особистих здібностей, талантів, так і для виховання патріотизму, про що я говорив раніше. Що зміниться в новому навчальному році для наших першокласників, учнів першого рівня, це перші, четверті, і чого чекати учням другого, третього рівня? Ну, перше, про що ми можемо говорити, що на доручення прем'єр-міністра Міністерством освіти видано наказ, яким внесено зміни до типових навчальних планів, де збільшено кількість годин на вивчення іноземної мови у школах різного ступеня, першого, другого і третього. Це є дуже позитивно, адже, перше, ми йдемо до Європи, і без знань іноземної мови, звичайно, нам там буде надзвичайно важко. Друге,
вивчення іноземної мови в сучасній школі нам необхідно кардинально змінювати через те, що ми маємо досить дивну ситуацію. Ми протягом 11 років навчаємо іноземної мови, але, на превеликий жаль, на виході маємо більшість учнів, які не володіють цією іноземною мовою. Напевно, треба змінювати і методики навчання. Володію зі словником, так? Так. Маємо в резюме в кінцевому методики результаті. Методики навчання іноземної мови, власне, напевно, треба змінювати і підручники, які мають ставати більш динамічними, сучасними. Ну і, власне, треба змінювати підхід вчителів, власне, і підготовку вчителів до навчання дітей іноземної мови. Крім цього, ми маємо в цьому році 2 години на плюс півгодини, а в цілому 2 години на вивчення захисту вітчизни у школі 3-го ступеня. Це також має принести свій результат. От той предмет ДПЮ, який був в тих, хто ще закінчував школу, так, скажімо, 90-х років. Це саме той предмет, про який ви говорите. Він, звичайно, ну, змінився, наповнення його також змінилося через те, що часи змінюються, і треба говорити про інші підходи і інші матеріали і методи вивчення. Володимире Володимировичу, якщо говорити про вивчення іноземних мов, зокрема, на районному рівні, чи достатньо фахівців, чи достатньо вчителів, які готові нині йти працювати в район і, зокрема, йти працювати у села? Ну, якщо дивитися на кадрове забезпечення, то на сьогоднішній день в районі достатня кількість. Але це більше стосується міста і більш прилеглих до міста сіл. В більш віддалених селах ми маємо таку невеличку проблему, хоча з цією метою ми для педагогічних працівників підшукуємо можливість проживання, і цим самим ми стимулюємо наших молодих педагогів йти на село, там, де трошки менше дітей, але є необхідність викладання цього предмету. Цим самим ми стимулюємо, і дані питання в нашому районі закриті. Скажіть, будь ласка, чи завжди сільські голови йдуть на зустріч, знаходять можливість профінансувати те саме житло, чи відомче житло, чи знайти, підшукати місце, де б мешкав молодий фахівець? В нашому районі це досить серйозно поставлене питання. І от остання колегія засвідчує про те, голова адміністрації чітко поставив завдання як перед нами, так і перед сільськими головами щодо вирішення даного питання. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми маємо 8 молодих педагогів, які забезпечені не власним житлом, але вони мають можливість проживати і відповідно проводити навчання у віддалених населених пунктах. Олеже Івановичу, нині вже про 12-річну освіту знову заговорили, довкола неї знову ламаються списи. Чого чекати батькам, чого чекати нинішнім учням, які знаходяться зараз в 5 класі, в 7, і тим, хто незабаром покине молодшу школу? Ну, на сьогодні освіту чекають серйозні зміни, власне, як в організації термінів навчання по ступенях, так і, власне, в організації самого процесу навчання. За наказом Міністерства освіти на сьогодні розробляються нові там державні стандарти, і 12-річна освіта планується впровадження з 2017 року. Тобто це чекає нас в перспективі. Але повертаючись до цієї теми, я хотів би сказати, що запровадження 12-річної освіти, яке було так надзвичайно швидко скасоване, згорнуте у попередні роки, мало дуже негативні результати через те, що, по-перше, ми не побачили кінцевого продукту, який ми мали б отримати. Треба було б довести цей експеримент до завершення. Тобто діти, в 6 класі мали вчитися 12 років, в 6 класі вони почали за іншою програмою. Підручників немає, методики немає. Що вони мають навчатися за уже 11 років навчання. Але, скажімо, коли школу 1-го і 2-го ступеня це фактично не зачепило, то школу 3-го ступеня, яка мала за попередньою концепцією бути 3-річною, це зачепило, і фактично ми маємо таку неповноцінну старшу школу, де навчальні програми були згорнуті у 2 роки. І це має негативні результати. Батькам довелося десь шукати підручники, десь роздруковувати. Проблема часу була величезна. Ні, проблема тут якраз не в підручниках, а в тому навантаженні, в обсязі навчального матеріалу, який звалився на
плечі, на голови наших старшокласників. Практично усі країни Європи мають 12-річну, а то навіть і більший термін навчання, і це показує, що це є ефективним, це є корисним. Я думаю, що від цього виграємо всі ми. Адже коли ми говоримо про новий зміст освіти, то на сьогодні ми повинні говорити поряд із забезпеченням усіх там соціальних, матеріальних, складових функціонування освіти, ми повинні говорити перш за все про якість освіти, тобто про той кінцевий результат, продукт, знання, які мають випускники наші на виході із школи. Що зміниться в новому навчальному році, власне, якщо ми говоримо про той новий зміст освіти? Які програми вдосконалюються? Для яких класів? Фактично, вчителі в минулому році були включені в такий загальноукраїнський експеримент і долучені до формування програм для початкової школи, для школи 4-го, власне, для 4-го і 7-го класу. І програми ці спростилися, адже там, звичайно, було багато того, що дитині було б зайвим і не давало їй ефективно засвоїти навчальні матеріали. Ми продовжуємо далі про це говорити, але насамперед телефонні дзвінки, нагадую, працюємо в прямому ефірі на телеканалі Поділля Центр, телефон 61 90 60. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене питання є до Олега Івановича. Чи помінялося, що по програмі фізичної підготовки учнів? Тому що призив в армію показав, що слаба підготовка фізична. Друга, чи є в програмі громадянський захист, як раніше це було в цих школах? Дякую за відповідь. Дякую за запитання. Скажу так, що програми з фізичної культури у цьому році не зазнали змін. Кожна школа, в залежності від своїх, скажімо, матеріальної своєї бази, може вибирати певні, скажімо, розділи фізкультури, які, за якими буде навчати дітей. Погоджуюся із автором запитання, що він говорить, на сьогодні рівень фізичної підготовки наших учнів значно знизився. Повірте, що в цьому винна не лише школа, але й сучасний спосіб життя наших учнів. Це постійна робота біля комп'ютера, це відмова від фізичної праці, власне, вдома. Батьки менше залучають своїх дітей. Це, що гріха таїти, і не зовсім ефективне і якісне харчування, яке мають діти. Все це в комплексі призводить до того, що ми маємо дійсно дітей із слабким здоров'ям і не зовсім готовим до служби в армії. Так само звичайно. І до нині, власне. Стосовно другої частини запитання, я не зовсім зрозумів, що малось на увазі. Я думаю, що це все-таки про захист вітчизни автор мав запитати. То я сказав, що в цьому році збільшено в порівнянні з попереднім, де було збільшено також на півгодини. В цьому році ще на півгодини збільшено час на вивчення цього предмету у загальноосвітніх навчальних закладах. Пане Володимире, хочу запитати, власне, про те, як відбувається той процес оптимізації, про який теж говоримо вже не один рік, і теж довкола якого точаться дискусії. Нині він ще пов'язаний із територіальною реформою. І про закриття малокомплектних шкіл ми вже спілкуємося скільки років? Олеже Івановичу, нагадаю. Зі мною рік уже спілкуєтеся. Якщо... А загалом? Загалом це значно вже довше, але я перепрошую Володимира Володимировича, але я хотів би, щоб я розпочав це питання, і хотів би сказати, що у Донецькому районі процес оптимізації навчальних закладів був здійснений у попередні роки значно, скажімо, ефективніше, сформована мережа, і на сьогодні фактично Донецький район один з небагатьох районів, який може вкладати кошти у розвиток освіти. Тому фактично оптимізаційних заходів в цьому році ви не здійснювали. Жодне. Разом з тим, я хочу почути, який результат дала та оптимізація сьогодні от в Дунаєвецькому районі. Хтось називає оптимізацією, хтось називає закриттям шкіл. Люди ставляться до цього по-різному. І в деяких селах цілі збори сіл збирали і зверталися зі скаргами про те, що необхідно залишити в цьому селі школу, чи то початкову, чи то середнього рівня. Які громади нині готові брати на себе, на свій бюджет витрати, аби забезпечити ту школу? І як шукаєте порозуміння з органами місцевого самоврядування, аби
І якість освіти, власне, за що ми боремося, залишалася на достойному рівні. І вчителі, які працюють в тих школах, могли отримувати максимальне навантаження, таке як відповідну зарплату, і мати достойне соціальне забезпечення. Ну, питання оптимізації – це є просто вимога сьогодення. Кожен батько, кожна людина переживає за свою дитину і хоче, щоб дитина отримала якісні знання і результат від того, зрозуміло, дитина могла вилити в своєму зовнішньому незалежному оцінюванні. І саме це спонукає до оптимізації навчальних закладів. Ну, як вже було сказано, у нас оптимізація була проведена минулі роки, попередні роки. Значить, комплектація шкіл проведена згідно штату, нам достатньо повністю даних навчальних закладів. Мережа відповідає вимогам і мережа відповідає відповідно тим кошторисним призначенням, які відповідно у нас на сьогоднішній день є. І саме за рахунок оцієї оптимізації вивільні кошти ми можемо кинути на досконалення матеріально-технічної бази, забезпечення навчальних закладів інвентарем і іншим обладнанням, яке необхідно для проведення навчально-виховного процесу. Ну, оптимізація завжди проходить болісно, але, на мою думку, необхідно доцільно, якісно довести думку батькам про те, що це є в користь їхніх дітям. На сьогоднішній день ми не маємо жодної школи, яка призупинена або оптимізована, або закрита, як ми говоримо, жодного зауваження, жодного питання. Саме цьому сприяє, напевне, результат того, що у нас достатньо шкільних автобусів, які в цьому є безперечно одним із факторів, що ми маємо підвозити з оптимізованим. Нині здійснюється наскільки підвіз? Нині у нас підвозиться 857 школярів з 24 шкільними автобусами із 47 населених пунктів до 29 навчальних закладів. Яка відстань? Чи є передбачено, що, скажімо, якщо там до найближчої школи треба йти 2 кілометри, то дитина не підвозиться? Чи всі підвозять? Ну, згідно програми «Шкільний автобус» і згідно законодавчих нормативних документів, якщо відстань більше 3 кілометрів, значить ми організовуємо підвіз дітей шкільним автобусом. І саме я так вів до цього, що саме шкільні автобуси дали можливість підвозити дітей до тих навчальних закладів, яких матеріально-технічна база набагато краща. Наявні спортивні зали, комп'ютерні класи, є повноцінне харчування. А саме основне, це дитина живе в цьому соціумі, в соціумі цих дітей, і вони дають можливість їм спілкування, розвиватися. Дитина і своїм розвитком йде вперед, а не залишається на тому рівні, якому вона от прийшла в першого класу, і так вона потихеньку йде, тому що в навчальному закладі 16, 12, 15 дітей. Це зрозуміло, для розвитку дитини є досить таким. Олеже Івановичу, якщо говорити загалом про реалізацію програми «Шкільний автобус» в області, чи планується нині поновлення того парку машин, і чи дозволить воно забезпечити повний підвіз учнів якісно і власне, аби діти зимою не в тих автобусах не застрівали десь посеред дороги. На сьогодні автобусний парк шкільних автобусів нараховує 362 одиниці. Близько 12 тисяч учасників навчально-виховного учнів і близько 970 педагогів довозяться до місця роботи, власне, шкільним автобусом. В цілому довозяться всі учні, решта довозяться і рейсовим транспортом, за укладеними відповідно угодами чи за угодами із підприємствами. Таких не так багато. На сьогодні фактично потреба складає близько 60 автобусів додатково для того, щоб ми могли оновити автобусний парк, адже фактично 40 автобусів – це ті, які вже вичерпали свій моторесурс, і вони не зовсім можуть, скажімо, безперебійно працювати. Тому, і безпечно перевозити дітей? Ну, стосовно безпеки, ми говоримо, то ми намагаємося зробити все можливе для того, щоб дотриматись правил безпеки, і ми дотримуємося цього. На сьогодні обласна програма розвитку освіти на 2010-2015 роки дозволяє нам дещо поновити автобусний парк. В цьому році плануємо придбати 14 автобусів, вже авансовий платіж там близько 4 мільйонів гривень було здійснено. Я думаю, що до 1 жовтня будемо очікувати, що ці автобуси будуть мати. Крім того, на останньому, одному із засідань, напевно, останньому Кабінету міністрів,
Арсеній Петрович Яценюк, прем'єр-міністр, наголосив на тому, що держава виділяє певну суму коштів для придбання автобусів, а половину цієї суми мають виділити місцеві органи влади, що також є позитивом і дасть змогу нам покращити автобусний. Скільки часу необхідно може пройти, поки пройдуть всі ці тендерні процедури і ті шкільні автобуси з'являться на шляхах, на сільських шляхах, на наших дорогах? Ну, дивлячись, коли уряд прийме відповідне... Ну, власне, якщо візьмемо за, скажімо, за ідеал, що гроші прийдуть впродовж місяця. Три місяці – це гарантовано, щонайменше. Про наші автобуси я сказав, що думаю, що можливо за місяць нам вдасться. Скажіть, будь ласка, скільки, якщо говорити, ну, оптимізація, територіальна реформа, нікуди ми від того не дінемося, найближчим часом ці процеси будуть лише пришвидшуватися. Скільки шкіл цього року було закрито або оптимізовано, призупинено їхню роботу? Значить, у цьому році, за нашими оперативними даними, на сьогоднішній момент ми маємо 26 навчальних закладів, які реорганізовано. Тобто змінено їхній статус, понижено у ступені. Ну, у Волочиському, це Дражнянському, Ізяславському, Кам'янець-Подільському, Полонському та Ярмолинецькому районах. Крім того, ми маємо 7 закладів, які припинили своє існування, тобто які закрилися. Власне, це у Волочиському, Ізяславському, Полонському, Чемеровецькому та Шепетівському районі. І 15 навчальних закладів призупинено навчальний процес у зв'язку з відсутністю учнівського контингенту. Тобто батьки перевели дітей у ті навчальні заклади, де більша кількість, де кращі умови, і через що органами управління освітою було прийнято рішення стосовно призупинення навчального процесу у цих навчальних закладах. Чи всюди органи місцевого самоврядування ставляться зрозуміння до таких процесів? Ну, знаєте, поняття зрозуміння тут можна розглядати по-різному. На превеликий жаль, не всі хочуть зрозуміти, що процес оптимізації має основну мету – це покращення рівня знань наших учнів. Я в черговий раз із цієї студії хочу сказати, що якісні ґрунтовні знання у школі третього ступеня, які навчаються 30, а то й навіть 40 учнів, дати неможливо. До прикладу, наведу такі факти. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, школи поранжовані українським центром оцінювання якості освіти. Так от, в першій тисячі навчальних закладів України із сільських шкіл, із яких взагалі шкіл в Україні більше 7 тисяч. Так от, у першій тисячі із сільських шкіл всього-навсього дві школи із Хмельницької області. Це Плужнянський НВК із Ясловського району та Лісоводська загальноосвітня школа Городоцького району. На превеликий жаль, це дуже мало, але це переконливо показує, що саме це є основною причиною якість знань, я наголошую, в процесі оптимізації. Тоді, як в останній тисячі, тобто це заклади, учні яких показали найгірші результати, половина шкіл першого-третього ступенів області, які є малокомплектними. Це ще раз, в черговий раз переконує, що у малокомплектній школі не може учень отримати якісні знання. Разом з тим, в школах, які стануть такими освітніми центрами, треба туди спрямувати всі ресурси. Серед таких навчальних закладів є Славутський ліцей-інтернат, де нещодавно, в 1 вересня, ліцей увійшов оновлений. Прошу, будь ласка, коментар, а далі ми продовжимо. Такого рівня закладу, а повірте, будь ласка, перебуваю в дуже багатьох інтернатних закладах, ліцеях. Була на Україні в багатьох інноваційних закладах. І такого рівня дизайну, такого рівня використання сучасних матеріалів при виконанні ремонтних робіт, при виконанні капітального ремонту, я не бачила. Почалося все з того, що просто до нас звернулися з проханням допомогти відремонтувати паркан навкруги ліцею. Я коли сюди прийшов і подивився на ті
приміщення, в яких навчаються діти, ще й воно називалось, значить, ліцей для обдарованих дітей, для людей з підвищенням, з підвищеним рівнем науки і культури. І я подивився, що, наприклад, в гуртожитку туалети не працюють, душових нема. Значить, все це на вулиці. Безумовно, мені приємно, що ми в наш непростий час. Час таких випробувань, час економічних потрясінь, час, коли взагалі йде мова про те, про незалежність держави, про її існування, ми спромоглися зробити такий гарний об'єкт. Олеже Івановичу, якщо говорити про такі заклади, де власне формується еліта України, еліта нашої області, скільки їх є на Хмельниччині? І наскільки суттєве фінансування саме для них, і наскільки велику роль відіграють власне в тому, аби діти отримали якісну, змістовну освіту, меценати? Чи всі розуміють, що необхідно вкладати в майбутнє? Цікаве і гарне запитання. Хотів би сказати, що такими закладами, де виховується еліта України, мають бути кожен навчальний заклад, незалежно, який він має статус, яку він має назву, в якому місці, селищі чи селі він знаходиться. Ми маємо у нашій мережі обласних комунальних освітніх закладів три заклади, спеціалізовані з поглибленою підготовкою в галузі наук. Це щойно ми побачили Славутський обласний ліцей-інтернат, Хмельницький ліцей-інтернат, Кам'янець-Подільський ліцей-інтернат Славутинка, який змінив у минулому році свій статус, і ще не запрацював, скажімо, на повну потужність, і Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військовою підготовкою для наших учнів. Ми надзвичайно покладаємо високі надії, скажімо, на такі наші навчальні заклади. Хочу сказати, що за кошти обласного бюджету у Славутському обласному ліцеї-інтернаті цьогоріч було виконано надзвичайно багато роботи. Хочу подякувати депутатам обласної ради, які підтримали виділення коштів для нашого обласного закладу. Подякувати безпосередньо Артуру Давидовичу, як керівнику фірми-підрядника, які виконали роботи вчасно, якісно, добротно, не жаліючи, власне, і своїх коштів, своїх сил, напрацювань, і через що ми маємо гарний результат. На сьогодні Департамент освіти виступив з ініціативою перерозподілу певних коштів і передбачили ми ще кошти для оновлення комп'ютерної бази у наших спеціалізованих закладах, в тих, які я назвав чотирьох, в тому числі декілька десятків нових комп'ютерів буде придбано і для Славутського ліцею-інтернату. Тепер завдання департаменту, завдання нашого обласного ліцею – працювати над покращенням якості знань наших учнів. Хочу сказати, що вона повинна бути кращою. Умови створені надзвичайно комфортні. Саме за такими закладами майбутнє. І батьки дітей із сіл можуть безпосередньо при проведенні тих оптимізаційних закладів віддавати дітей в такі спеціалізовані ліцеї-інтернати, де вони перебувають фактично на повному державному утриманні. Разом з тим, я з вами абсолютно погоджуюся, що той комфорт і якість має бути не лише в таких закладах, а загалом в кожній школі. В Красилівському районі за підтримки вже міжнародних грантів і об'єднання громади люди покращили умови перебування своїх дітей, комфорт доходу перебування їх в школі поруч зі школою. Прошу, будь ласка, коментар, а далі продовжимо. Коштує таке задоволення дорого, тому вирішили взяти участь у конкурсі проєктів «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». І виграли. Щоправда, ощадлива Європа грошима не розкидається, тому й місцевому населенню довелося зібрати певну частку вартості специфічного вуличного освітлення. Сьогодні 10 тисяч Євросоюз надав, кошти громади 24 тисячі, які сьогодні збиралися від благодійників, від громади. І кошти власного бюджету були надані також. І як результат, ось така новинка. Зате тепер дорослі не турбуються, як школярам діставатися додому осінньо-зимовими вечорами.
Це діти, менші діти займаються раніше, а старші діти, спортивна школа, тренування проходять до 10-ї години, до 9-ї, і ці заклади залишились без освітлення. Завжди йшли, питання піднімалося, і ось таким чином вирішилось, і дуже, дуже всім подобається. Володимире, скажіть, будь ласка, от, власне, місцеві бюджети і підтримка освіти. Чи складно розмовляти нині з керівниками органів місцевого самоврядування? Чи завжди вони розуміють, на що шукає освіта в них фінансової підтримки? Ну, такої особливої проблеми у нас немає. При спілкуванні, в розподілі коштів, при виділенні коштів, органи місцевого самоврядування йдуть завжди на зустріч нам, з розумінням відносяться до тих проблем, які є, і в свою чергу сприяють виділенням відповідних коштів. От нещодавно майже півмільйона було виділено коштів на заміну вікон в навчальних закладах. 440 тисяч було виділено на заміну опалювальних систем і котелень у нашому районі. Такої особливої проблеми немає. З розумінням йдуть і, зрозуміло, допомагають навчальним закладам у вирішенні тих проблем, які в них виникають в процесі роботи. Якщо говорити про підручники, можливо, в районах такої проблеми немає. Разом з тим, в містах обласного підпорядкування, зокрема в обласному центрі, в нас в деяких школах виникають проблеми з нестачею певних підручників. Як буде вирішено найближчим часом це питання? Дійсно, така проблема виникає. Виникає вона, власне, у містах, де зростає контингент учнівський, але департамент прийняв рішення, ми будемо здійснювати перерозподіл фондів підручників з районів, відповідно, в ті адміністративні одиниці, де буде виникати потреба. Крім того, на сьогодні головою обласної державної адміністрації дано доручення усім керівникам районних державних адміністрацій стосовно виділення 50% коштів для придбання підручників для учнів 4-х та 7-х класів. Тобто впродовж місяця-півтора це питання буде зняте? Якщо підручники будуть надруковані. Зрозуміло. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема «Думайте, аналізуйте і робіть висновки». Побачимось.